У пляшки розливали спирт з водою і додавали барвники. На Волині поліцейські вручили підозри чоловікам, які займались виготовленням підробленого алкоголю. Зловмисники змішували спирт з водою, додавали барвники та смакові домішки. Пізніше на пляшки клеїли логотипи легальних виробників та продавали фальсифікат через мережу гуртової та роздрібної торгівлі. Організував незаконне виробництво 42-річний житель Луцька. Допомагали йому у цьому двоє помічників. Під час обшуків поліцейські вилучили більше як 2,5 тисячі літрів спирту та майже 1700 літрів готової до збуту продукції. Також було вилучено 2 автомобілі та 68 тисяч гривень. Орієнтовна вартість вилученого майна – 2 мільйони гривень, а підакцизних товарів – більш як півмільйона. Організатору та двом його помічникам повідомили про підозру.